в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на трасі Житомир-Чернівці виявлено одного водія, котрий керував авто у стані алкогольного сп'яніння. Дорожньо-транспортних пригод не зафіксовано. На службу 102 надійшло 53 виклики. За словами Романа Мартинюка, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 44 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 6 дітей. З них 4 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 3 кілограми 400 грам, найменша – 3 кілограми. 1500 випадків перевищення швидкості зафіксували патрульні поліцейські з лютого цього року. Про це розповіла старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Хмельницькій області Людмила Чернилевська. За її словами, перевищення швидкості водіями фіксували за допомогою пристрою TrueCam. Нагадаю, поліцейські отримали 3 нових прилади вимірювання швидкості 11 лютого. Працюють вони на трасі М-12 Стрий-Знам'янка. За період використання лазерного пристрою патрульні притягнули до адміністративної відповідальності близько 1500 водіїв, що порушили швидкісний режим. За порушення швидкісного режиму існує адміністративна відповідальність. За частиною 1 статті 122, у разі якщо водій перевищив допустиму швидкість руху на 20 км, сума штрафу становить 255 гривень. За частиною 3 статті 122, у разі якщо водій перевищив швидкісний режим більше як на 50 км, сума штрафу становить 510 гривень. Пляжну зону почали облаштовувати у Хмельницькому на лівому березі річки Південний Буг. Роботи завершать до 1 червня, коли офіційно розпочнеться пляжний сезон. Про це розповіла начальник відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства Тетяна Цип. Ми плануємо встановити 3 роздягальні, сучасні, нові. Одну з них ми вже встановили на території пляжу. Оновити грибочки, в принципі, не оновити, не зробити ремонт, а встановити нові, більш сучасні, більш гарніші. Також плануємо встановити 3 нових питних фонтанчика. Ще наш перелік робіт до підготовки до пляжного сезону входить оновлення піска. Сьогодні з 10 до 17 години не буде електропостачання на деяких вулицях обласного центру в зв'язку із проведенням ремонтних робіт. Про це повідомив начальник контакт-центру «Хмельницькобленерго» Іван Глобчастий. За його словами, світла не буде на вулицях Кам'янецька, Космодем'янської, Чайкіної, Гуцалюка, Житецького, Громової, Бускова, Проспілкова та на провулках Кам'янецький та Глухий. Перший великодній ярмарок відбудеться в обласному центрі. Про це повідомила начальник Хмельницького міського управління торгівлі Руслана Сідлецька. Розпочнеться великодній ярмарок 13 квітня і триватиме місяць. Такого плану, як він запланований цього року, ми його вперше проводимо. В рамках ярмарку заплановано саме ярмаркування, будиночки з тематичною продукцією, виробами і, звісно, якісь певні заходи, фотозони, майстер-класи. За словами Руслани Сідлецької, у програмі заплановано писанкарство, розпис пряників, лозоплетіння та майстер-класи для дітей. Розважальні програми наразі заплановані на вербну неділю, гаївки, хороводи, потім також вже на сам Великдень будуть святкові концертні програми, так само гаївки, співи, такі от саме тематичні. Це була остання інформація цього випуску. Далі наш ефір продовжує програма «Твій ранок». Побачимось!